26 жовтня у Енергодарі проводився марафон, присвячений 70-річчю звільнення Кам'янко-Дніпровського району від німецько-фашистських загарбників, форсування Дніпра і визволення Лівобережної України. Мелітопольщину представляли Віктор Ващенко та Володимир Федорець. Віктор Ващенко неодноразово ставав героєм нашої програми. Нагадаємо, на початку жовтня він повернувся з Кримського марафону з другим місцем у своїй віковій категорії. У енергодарських змаганнях взяли участь близько 50 спортсменів з різних міст України та спортсмени з Росії. Ващенко брав участь у бігу на марафонську дистанцію 42 кілометри 195 метрів і в віковій групі 60-65 років зайняв перше місце. А Федорець взяв участь у півмарафоні і у своїй віковій групі 50-55 років також зайняв перше місце. Спортсмени обіцяють продовжувати свої тренування, брати участь у змаганнях і боротися за нові перемоги.